У Радивилівському ЦНАПі встановили обладнання для виготовлення біометричних паспортів та запровадили шеринг документів «Дія QR». Такі впровадження уже доступні не лише клієнтам Радивилівської громади, а й сусідніх – Козинської, Крупецької та Бродівської. Отож, як працює Радивилівський центр надання адміністративних послуг, вже знає наш журналіст Роман Гільчинінов. Якісне адмінобслуговування за сучасними тенденціями, щодня доступне жителям Радивилівської громади, а також клієнтам зі сусідніх громад. Центр надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради успішно функціонує уже 5 років за принципом єдиного офісного вікна. Наш центр утворений і працює з 2019 року. В ЦНАПі надається понад 300 послуг. Звичайно, є такі послуги, за якими може звернутися мешканець або громадянин один раз в рік, а є послуги, за якими звертається буквально щоденно. Це, зокрема, є послуги з реєстрації місця проживання, реєстрації нерухомого майна, послуги Радивилівської міської ради, послуги з реєстрації документів щодо будівельної діяльності. Ну, але найбільш затребувані послуги – це послуги соціального характеру. Це оформлення пільг, субсидій, соціальних допомог. Зараз впроваджуємо послуги з надання адмінсервісу «Я ветеран». До прикладу, за минулий рік у Радивилівському ЦНАПі було надано понад 28 тисяч адмінпослуг, більше 4 тисяч – через віддалені робочі місця адміністраторів ЦНАПу у старостинських округах Радивилівської громади. У нас наявний інформаційний термінал. Людина може отримати в інформаційному терміналі інформацію про послуги, про місце розташування, як ЦНАПу, так і державних органів, інформацію, яка її цікавить, або вільно просто провести час, коли в неї є вільний час, знайти якусь необхідну для неї інформацію. Також щоразу впроваджують нові послуги для відвідувачів. Ви можете ознайомитися, в нас нова зараз послуга з'явилася – це оформлення біометричних паспортних документів, це послуги з видачі картки ID або закордонного паспорта для громадянин України. Радивилівський ЦНАП – це територія компетентності і комфорту. Для зручності відвідувачів міською радою облаштовано затишні зали очікування, встановлено необхідне комп'ютерно-технічне і програмне оснащення. За якою послугою ви звернулися в Радивилівський ЦНАП? Хочу отримати закордонний паспорт громадянина України. Як це зробити поетапно для клієнта? Спочатку потрібно необхідний перелік документів, це паспорт громадянина України, це витяг про місце реєстрації, ідентифікаційний код, а також адмінзбір, тобто квитанція про оплату. Зараз ми можемо глянути, як поетапно це відбувається, так? Спочатку ми здійснюємо платіж на місці, якщо людина має платіжну картку, це можна зробити через посттермінал Ощадбанку. Я набираю платіж через програму і здійснюю відразу через посттермінал оплату. Все, видруковую квитанцію і тоді ми йдемо в цей зал до паспортної станції, я вношу в паспортну систему документи. У центрі забезпечено кілька варіантів можливості оплати послуг. Це термінали в зоні очікування та посттермінали на столах адміністраторів. Для клієнта в нас дуже зручно можна розрахуватися карткою, телефоном, тобто послуга надається безпосередньо, громадянин звертається за послугою і безпосередньо може її отримати, оплативши адмінзбір. В нас в ЦНАПі є різні варіанти, як безготівковий, так і готівковий розрахунок. Є також ігровий куточок для наймолодших. Це дуже зручно для батьків, які приходять для вирішення питань разом із дітьми. Коли батьки отримують адміністративні послуги, в той час діти можуть задовільнити своє дозвільне на дитячому майданчику. А також тут підключили послуги «Sharing Дія QR». Ви знаєте, коли почалася війна, дуже багато до нас зверталося громадян для оформлення статусу внутрішньопереміщеної особи, які не мали при собі жодних документів паспортних. І саме шеринг документів через QR-код став такою своєрідною паличкою-виручалочкою. Цією послугою скористалося понад 300 громадян. Це можливість згенерувати електронні документи, як паспортні, так і довідка про реєстрацію місця проживання, так і код ідентифікаційний, а згодом і додавала довідка про статус внутрішньопереміщеної особи. Ви зможете побачити, в нас на стенді розміщені QR-коди, які громадянин може відсканувати за допомогою смартфону. І всі дані щодо паспортних документів передаються нам в нашу систему. Це означає, що при відвідуванні ЦНАПу можна не робити ксерокопії документів, а передати їх цифрові копії через Дію. Таким чином скорочується час на обробку і перевірку документів. Тут у нас є QR-коди, за допомогою яких можна згенерувати електронні цифрові документи, також можна підключитися до нашого Wi-Fi. Також є різна інформація, яка стосується роботи як центру надання адміністративних послуг, так і надання, зокрема, і самих адміністративних послуг.
Як бачимо, впровадження сервісу, який спрощуватиме надання послуг мешканцям громади та якісно налагоджена робота ЦНАПу, відображається на позитивних оцінках відвідувачів мешканців Радивилівської та сусідніх громад. Дівчатка завжди ввічливі, завжди тобі, що б я не спитала, що б я не це, вони завжди мені відповідають, як люди вищого рангу. Мені хочеться навіть сюди зайти, вірите? От просто хочеться, вони всі приємні, всі такі, взагалі. Супер. Часто звертаєте? Часто. А я з якими послугами? От субсидію мені треба, то вони мені все розтолкують, все розкажуть, так дуже. Мені приємно сюди зайти, я вам ще раз повторюю. Із Радивилова Роман Ільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».